Відшкодування збитків, завданих підривом Каховської ГЕС, вимагатиме від Росії Україна. Йдеться про майже 2,5 мільярда доларів. Про наслідки, спогади, ну і сподівання людей. Далі у матеріалі нашого кореспондента Андрія Анастасова йому вдалося розшукати кадри, які ще ніколи не демонструвалися на широкому загалі. 6 червня 23-го року після підриву окупантами греблі Каховської ГЕС крізь зруйновану дамбу прорвалися 15 кубічних кілометрів води. Затопило 80 населених пунктів, насамперед на Херсонщині. Деякі села відразу опинилися ізольованими від зовнішнього світу. Туди не могли дістатися ані аварійні служби, ані волонтери. Тож на допомогу людям прийшли військові, зокрема 126-ї окремої бригади територіальної оборони. Вони евакуйовували і людей, і тварин, доставляли питну воду, харчі, надавали медичну допомогу. В цілому у нас було підтоплено в одному населеному пункті, наприклад, близько 100 будинків, затоплено повністю також, 7 вулиць, ну, щоб ви розуміли, да, масштаби. При цьому постійно були ворожі обстріли, розвідники літають, вони все бачать. Тому, по факту, навіть якщо б туди приїхала, от, і хотіли туди приїхати, щоб ви розуміли, там, волонтери з технікою, то вони б одразу стали б ціллю. Евакуацію проводили навіть з лівого, тимчасово окупованого берега Дніпра. Ці кадри показують у медіа вперше. Після виконання бойового завдання за лінією зіткнення бійці бригади із ризиком для життя рятують двох чоловіків, яких змило течією. Обидва дивом протрималися на залишках дерев. Два чоловіка знайдено. Ну, отець. Аккуратно, аккуратно. Помоги. Сядь и сиди. Все, не двигайся. Все-таки кто-то рискнул. Там були на той час, вони пили воду з річки, їли там те, що мали. От ми їх побачили, почули, підплили, до них спитали, що як. Надали медичну допомогу зразу на човні. От один був більш-менш при собі, інший вже був майже-майже на ледь не помер у нас в човні. Сьогодні жителі Херсонщини із жахом згадують пережите. Село Інгулець одне з перших прийняло удар великої води. Рівень підтоплення тут сягав 5 метрів. Пані Оксана показує свій будинок, зруйнований повінню. Зараз разом з чоловіком жінка мешкає у літній кухні, яку відремонтували волонтери. Ну, це вище кухні була. Кухня повністю затоплена була. І вона так моментально летіла, що нас цей староста вже за руку виводив на машину і відвезли нас звідси. А ось такий вигляд по сусідству має оселя Світлани та Миколая. Від будинку майже нічого не залишилося. Хата була помазана глина і того, ну, виходить, вона намокла сильно. Набрякло і того вона, ну, завалилася. Жінка розповідає, встигли схопити лише документи та врятувати корів. А ось курчата із квочками загинули. Зараз подружжя мешкає у родичів. Я просто, знаєте, потім приїжджала, в мене не було сльоз. Я просто сиділа, і думала, 30 років життя ушло. Просто в один миг стали бомжі. Така сама ситуація і у пані Єви із сусіднього села Дар'ївки. В усіх цих випадках, коли оселя зруйнована, люди мають право на отримання від держави сертифікату на придбання нового житла. Але поки цим не скористалися. Річ у тім, що нове житло має бути не в зоні активних бойових дій. Тож люди чекають, коли тут припиняться бої, бо з рідної Херсонщини виїжджати не хочуть. Тому що я тут виросла. Я в школу ходила, в мене тут син помер, батьки померли все тут, всі. Як я можу бросити все, кудись уїхати? У мене нікого нема більше. Власники інших будинків, які пошкоджені не так сильно, вже одержали державні компенсації та потрохи відновлюють житло. Єдине, каже голова громади, люди не роблять капітальні ремонти, адже постійно зберігається загроза ворожих обстрілів з лівого берега Дніпра. Люди навіть проплатили вже вікна, кришу, все є ще. Але люди не можуть робити, тому що майже щоденно там прильоти. І це встановити нові металопластикові вікна на другий день, щоб їх винесло зривною волною. Ну, ось в чому проблема. У нас проблема – війна.
За рік після Каховської трагедії тут залишається проблема питної води. Місцеві свердловини відновили, промили, але вода там технічна, тому користуються нею більше для господарських потреб. А ось питну у баклажках привозять волонтери та безкоштовно роздають людям. Ну, даємо, стараємося давати по потребам людини. Хтось, можливо, візьме дві баклажки, хтось три баклажки, хтось як людям потрібно. У регіоні досі діє санітарна заборона на вилов та вживання риби з тутешніх водойм. Утім, місцевих це не зупиняє, каже староста села. За його словами, риби у річці багато, а ось раки після катастрофи зовсім зникли. Люди є люди, ви ж самі розумієте. Все одно вони нарушають, ну як рибак не піде на рибалку, рибу не половить. Це ж як ловлять і їдять, і нормально. Так що не дождуться вони. Загалом сьогодні у громаді, окрім пошкоджених будинків, вже майже нічого і не нагадує про події минулого червня. Мул та бруд давно прибрали, дерева та рослини відновилися, а на полях вже зійшли славнозвісні херсонські кавуни. Як символ того, що навіть після такої масштабної техногенної катастрофи Херсонщина тримається, а життя триває. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.